мамо моя, рідна та єдина, ластівка до брата теплоти. Я для тебе був і є дитина, бо для мене найдорожча ти. Мати – це все. Це наше щастя, це наше сонце. Вона хвилюється, вона чекає, вона завжди поряд з нами. І в любу хвилину підтримає, допоможе, як мама, яка народила свого сина і дочку. Благодійний соціально-культурний захід «Мамина весна» напередодні відбувся у Хусті. Його мета – вшанувати матерів та вдів, які втратили своїх дітей чи чоловіків у війні з російськими загарбниками з початку 2014 року. На фестивалі висвітлюється та біль, та сутність, яка відбувається в нашій державі. І ми стараємося залагодити своєю творчістю тимчасові спогади мами про її горе, про її печаль. І, звичайно, в більшості йде патріотичне виховання молоді. Пані Ірина на війні втратила зятя. Розповідає, що для кожної матері втрата дитини – це великий біль і горе. Але завдяки таким концертам вони розуміють, що про подвиги їхніх рідних пам'ятають. Він несе дуже велику цінність для всіх. Особливо для мам, того, що мами, які втратили синів, доню, хоч і кажуть, що це нагадує лишній раз їм боляче, але це не так. Це наоборот показує те, що ми не забуваємо їх, що ми вшановуємо їх, допомагаємо їм пережити цю біль втрати. Я, як мама, яка втратила зятя, який загинув в перші дні в Бучі, в дні війни, такі заходи треба робити, тому що вони дійсно вони підтримують і матерям, хоч і вони і плачуть на цих заходах, важко дивитись на це все. Захід приурочили до Дня Незалежності. У зв'язку з останніми подіями керівництво міста прийняло рішення не організовувати гучних святкувань та не створювати скупчення людей. Але не проводити це свято, я вважаю, це буде дуже неправильно. Адже ранком ми відсвяткували День українського прапора, зараз хочемо привітати нашу інтелігенцію, наших хустян, наших гостей із святом Днем Незалежності. І дуже би хотілося, щоб слідуючий День Незалежності ми вже святкували під мирним небом, щоб закінчилася війна, щоб ми могли видихнути ці всі негативні емоції, які має кожна людина, починаючи від малого і до великого. Це вже 130-та мамина весна на території України, розповідає Галина Міколяш. Жінка додає, важливо не забувати про героїчні вчинки наших співвітчизників та показати мамам, що подвиги їхніх дітей ніколи не будуть забуті. Коли ми їдемо, ми завжди розуміємо, що ми розбурхуємо цю точку, яка дуже-дуже болить і пече. Це душа. Спочатку приходять, а потім плачуть. Дуже часто під час концертів мами просто вибігають з обіймами, бо слова якоїсь пісні зачепили маму заживе. Так воно є. Я розумію, що це додаткові сльози, додаткові переживання. Але інколи мамі потрібно навіть виплакатися і розуміти, що її ніхто не забуде. Щороку на державні свята у театрі проводять благодійно-патріотичні заходи. На цей раз їх вирішили урізноманітнити, долучивши акторів з усієї України. До нас поступила така пропозиція долучити до нашого заходу приїжджих артистів, зокрема артистів з Черкащини, з Львівщини, які беруть участь у всеукраїнському фестивалі «Мамина весна». Ми прийняли цю пропозицію дуже радо, тому що справді такі теми, які стосуються матерів, вдів, загиблих воїнів, треба піднімати. Таких людей треба запрошувати, підтримувати, щоб вони не залишалися осторонь цієї біди, яка в нас є. Організатори фестивалю кажуть, що у всіх, хто відвідує їхні концерти, завжди залишаються приємні емоції та відчуття, що про них не забувають. В наш тяжкий час треба цим питанням постійно опікуватись і підтримувати сім'ї матерів, які загинули на фронті. І взагалі
тими людьми, хто в цьому потребує допомоги. Дякуємо матерям-героїням, які виростили сильних, мужніх, сміливих та надійних захисників України. Завдяки кожній такій жінці ми маємо впевненість у завтрашньому дні та у світлому майбутньому нашої неньки України.